А тут давайте зробимо невелику паузу і поговоримо про деякі речі з козацького одягу. Головною складовою козацького строю був жупан. Жупан був однобортним, як правило, довжиною нижче колін чи майже до середини литки. Застібався на грудях дрібними круглими або кулеподібними литими гудзиками, густо нанизаними на шнур. І накидними шнуровими петлями, пришитими косою лінією на деякій відстані від краю поли, для запаху. Рукави жупана застібалися дрібними круглими гудзиками або гачками. Його зазвичай підшивали іншою тканиною. Це міг бути шов, ляне або конопляне полотно, а також вовняні тканини. Рукави жупана в плечах і ліктях були завжди просторі, не сковуючи жодного руху в бою, будь то стрільба з лука, самопала чи рукопашний бій. А в передпліччі і зап'ясті, навпаки, обтискали руку, що дозволяло вільно і ефективно обходитися зі зброєю. Катанка, угорська менте, це коротка угорська делія, що вживалася як другий шар верхнього одягу, тобто вдягалася зверху на жупан чи доломан. Катанки прикрашалися петлицями і могли бути підбиті хутром. Вони могли шитися із сукна різних ґатунків, а також шовку чи оксамиту. Чекан був одним із видів холодної зброї, яку широко використовували козаки всередині 17 століття. Він являв собою невеликого розміру сокирку з похиленим вниз лезом, простим квадратним вперезі обухом та округлою або овальною провушиною. Зазвичай чекани мали довгі держаки від 60 до 85 см. Антон Жданович, намісник його милості пана гетьмана, войск запорозьких, всім в обець і кожному засобна, кому отом ведати належить, миновите паном полковником, осавулом, сотником, отаманом і всему товариству войска запорозького сурово приказую, аби жаден з товариства нашого, шляхтя воєводства пинського, жадної найменшої кривди задавать не важився. А ежели би такові є своєвольники, легце собі сес наш універсал поваживши, оним чинили, тоді такові є заданням нам відомості, сурово на горля карани будуть. Київський полковник Антон Жданович, охоронний універсал шляхті пінського повіту.
Важливу роль в подіях Хмельниччини відіграла руська, тобто українська, православна шляхта. Вона стала одним з основних кадрових ресурсів для державного та військового будівництва Гетьманщини. Представником цієї шляхти, зокрема, був і Іван Яхимович, чий рід проживав в Новгородському воєводстві, це сучасна Білорусь. Бачимо Яхимовича в 1649 році у складі Київського реєстрового полку на посаді полкового писаря, яку він з невеликими перервами обіймав протягом наступних 10 років. А вже в 1659 та 60 роках був навіть наказним київським полковником.